Дорогі друзі, сьогодні я рада вітати вас у спеціалізованій аудиторії. Її назва – віртуальна навчальна фабрика 4-ї промислової революції «Індустрія 4.0». Ця аудиторія обладнана в Одеському національному університеті імені Іллі Ілліча Мечникова саме для вас при підтримці проєкту «Erasmus+». По-перше, ви бачите тут мультимедійні комплекси. Це наш кінотеатр, це наша лаунч-зона, це спеціалізоване програмне забезпечення, в якому ви у віртуальному світі створюєте свої аватари, створюєте спеціалізоване середовище і комунікуєте один з іншим. Що такого цікавого, що такого нестандартного в нашій аудиторії? По-перше, це взагалі одна з 10 віртуальних навчальних фабрик в Європі. Ми, лідери освіти, пропонуємо це для вас, наших стейкхолдерів, наших студентів. Завдяки проєктам університету ви можете налагоджувати контакти, отримувати освіту міжнародного рівня, встановлювати нетворкінг в усьому світі. Ми вас чекаємо в Одеському національному університеті імені Іллі Ілліча Мечникова.